чотирьох народних інструментів. Прелюдія для гітари. У цьому бою розвиваються два мотиви та використовуються специфічні гітарні прийоми. На сцені ми саме зламуємо. Thank you.
прогулянка у парку. Імпресіонізм – зародження дощу. Мінімалізм – це злива. І після завершення зливи – полювання заходом сонця, яке змальовано використанням розщеплених кладів і політональністю. Отже, прогулянка під дощем виконує Влад Пікуш. Thank you.
Чверто із школи Жука Федерико Бартуся. Вальс, який підходив своєю незвичністю і характером. Лиричність, яка характерною для цього жанру, повністю просповується в цьому творі. На перший план виходить боротьба за майбутнє. Вальс виходить за межі танцювальності і стає цілою історією життя. За роялом Генріх Гіда.
Ленінград. Є серед ПЕПЕ, зокрема, партнерів юристів, які розмовляють з молодими сьогодні через пристрасний танець і акторську. Дійство відбувається у нічному театрі, де є тінки, музика, світло і двоє молодих людей. Чи правдою є ті почуття, які вони показують, або вони приміряють на себе ролі, це залишається завжди. Композиція Red Velvet виконують Катерина Чернявська, Рояль та Майя Рось. Скрипка. Thank you.
занурення у світ музики, де кожен з нас може відчути щось особливе, знайти свій власний відгук. Тому композитор надав змогу кожному слухачу доповнити назву. Микола Борико, бакалавр першого курсу кафедри хорового диригування. Композиція «Ви теж». На сцені Дмитро Чедрин та Лілія Заїчко. Thank you.
та намагання відповісти на безліч питань. Вальс та фуга – дві образні сфери твору, де вальс – це аналогія з розвагами та несерйозним сприйняттям світу, а фуга – це філософія, пошуки себе та цінування кожного моменту життя. Життєвий вибір для струнного квартету виконують Майя Роць, Альберта Гомен, Юлія Бобровник та Дар'я Тимошенко.